Пані Оксано, ну от власне селище міського типу таку позицію, таке визначення, класифікацію анульовують. Що буде з цими населеними пунктами, які зараз мають статус селища міського типу? У них буде два варіанти розвитку подій. Вони автоматично стануть селищами, тому що не буде міського типу. І в тому випадку, якщо інфраструктура цього населеного пункту відповідає вимогам міського типу, то відповідні ради можуть звернутися з ідеєю, ініціативою і визначити себе, перевести себе в категорію міста. Там є окрема адміністративна процедура, як це має робитися, але, знову ж таки, якщо більше 10 тисяч населення і є відповідні інфраструктурні речі в населеному пункті, то тоді оце селище міського типу може стати містом, якщо воно відповідає рівню міста. Якщо ні, вони стануть просто селищами і отримають не просто однозначну назву, але і можливість отримувати додаткову субвенцію з державного бюджету як селище, тому що станом на сьогодні в них були проблеми в депо. Саме через це отримували менше коштів з державного бюджету відповідними програмами. Пані Оксано, от власне хотіла запитати, окрім формальних нововведень, змін, що саме принесе з собою власне ця адміністративна реформа? Фактично, що зміниться для населення тих самих селищ міського типу? Ну, по-перше, колись у мене виникало питання, що таке селище міського типу? Я впевнена, що не тільки у мене, і у багатьох наших глядачів. А що це таке? І не село, і не місто, ну, знаєте, як в казках дитячих. Тому тут буде зрозуміло, де є місто, де є селище, буде зрозуміло, де ти знаходишся, куди ти переїжджаєш, де ти хочеш жити. Це те, що стосується назви. І знову ж таки, в залежності від того, чи це місто, чи це селище, є процедура, механізми нарахування субвенцій для мешканців. І ті, хто селище, вони отримують іншу формулу, за якою нарахування в результаті нарахувань отримують більшу дотацію. Тому, звичайно, для тих, хто не є містом, по факту, набагато вигідніше буде залишитися селищем. Але ті, хто достойні, вже виросли з рівня селищ, звичайно, зможуть собі дозволити переоформитись, зробити всі документи, стати містом і стати навіть в цій частині, можливо, привабливішими. Пані Оксано, а скількох населених пунктів в Україні торкнуться такі зміни і скільки часу відведено, аби ці зміни оформити? Вони, ці зміни, вони автоматично будуть в юридичному плані застосовані, коли набере чинності закон. І, в принципі, якщо громада, якщо населений пункт, не громада, до речі, якщо громада не звернеться з процедурою про зміну назви на місто, то вона автоматично стане селищем. Питання того, як довго будуть оформлювати документи, тому що є різні юридичні документи, в яких написано селище міського типу, ну, це вже питання, немає того часу, який обмежує. Але я думаю, що кожен зацікавлений в тому, як найшвидше зробити це переоформлення для того, щоб дійсність відповідала нормам закону. Що стосується кількості, ми знаємо сьогодні, що сьогодні після адміністративно-територіальної реформи ми маємо 1469 плюс столиця громад, до складу яких і входять різного типу селища, села, міста. Тобто це населені пункти, які об'єднуються після проведення адмінтерреформи в громади. І вже громада буде зацікавлена в тому, щоб в її складі була та чи інша відповідна структура, селище чи місто, хто це є насправді. Пані Оксано, як це стосуватиметься громадян? Чи треба буде їм змінювати щось у документах? Ну, в назвах СМТ, да, там ті назви скорочені, які були, вони, звичайно, будуть змінюватися. Але я не думаю, що потрібно для цього буде вносити зміни, ходити спеціально, де щось оформлювати. Ми з вами пройшли великий етап зміни назв вулиць. Є ті населені пункти, які міняли повністю назви.
і громадяни, в принципі, нічого для того не робили, при цьому не робили. Це завдання органу місцевого самоврядування – забезпечити ті документи, які потрібні, і саме головне – обіг документів всередині самої громади для того, щоб люди, адреси не втрачалися. Мешканцям громад нічого не треба для цього робити. Що за питання, пані Оксано? Ми знаємо, що от поняття селища міського типу, воно ліквідоване, натомість з'явилося таке поняття, як поселення у новому законі. Що таке поселення? Це тимчасова структура, тимчасова дефініція, і я сподіваюся, що в майбутньому воно буде нам не потрібне. Треба просто сказати про те, що цей закон, який ввів нові визначення, він був ініційований уже декілька разів. Асоціація міст України брала участь у підготовці вже не першого закону для того, щоб вийти на рівень сьогоднішніх відносин в Україні. Тому що регулювалися до сьогодні відносини в частині визначення меж, назв, відносини між громадами ще нормами Радянського Союзу. І важливо було легітимізувати ті відносини, які вже сьогодні створилися за останні 30 років, для того, щоб людям було комфортно і зрозуміло, хто, де, як перебуває з одного боку, а з іншого боку, для того, щоб захистити права мешканців тієї чи іншої громади, того чи іншого населеного пункту, для того, щоб не вийшло так, що зранку ти встаєш, а виявляється, що ти знаходишся територіально в іншій громаді або в іншому районі, або в громади ніхто не запитав, як громаді, як мешканцям громади зручніше бути. Цей закон передбачає необхідність обов'язкового узгодження всіх питань в частині меж громади саме з цією громадою. Пані Оксано, дякую вам за пояснення і за те, що знайшли час. Це була Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України. Ми нагадаємо про те, що ми говорили про оновлену класифікацію населених пунктів в Україні.